В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. Вчора із Миколаївського слідчого ізолятора випустили волонтера та учасника добровольчого батальйону імені Шейха Мансура, що брав участь у антитерористичній операції зі сторони України, чеченця Мавлуті Марова. За клопотанням прокуратури Миколаївської області, генеральним прокурором задоволено це клопотання і заступником генерального прокурора Єніном погоджено зняття екстрадиційного арешту з Тамірова Мали Ісаєвича. Значить, ситуація полягає в тому, що за 100 днів перебування Мали Ісаєвича під екстрадиційним арештом з протилежної сторони від Російської Федерації не надійшло жодних підтверджуючих документів, які би свідчили чи підтверджували скоєння злочину в 2007 році ще, Мавлою Ісаєвичу пов'язано з незаконним обігом наркотичних засобів, за що в нього він був оголошений в міждержавний розшук по Інтерполу і що стояло причиною затримання. Значить, ця екстрадиційна перевірка, яка проводилася, завершена, я вважаю. Підстав його утримувати не було. Я 11 років не приймав цю статтю, то, що вони мене інкримінують. Я 11 років, я не погоджувався із цією статтею, із тим, що вони інкримінують, оскільки це, я не знаю, це через кілька років тільки, як я виїхав із республіки, як вони почали мене переслідувати. Тільки я дізнався, що мене переслідують за цією статтею, я не захотів за те, що я не робив, сидіти. Моя принципова ось була позиція, і я 11 років із Божою допомогою якось намагався відбитися від них. Вони мене вже три рази намагали екстрадувати, не екстрадували, але тут мене затримували тричі у зв'язку з цією справою. Дякую Україні, дякую всім, хто турбується. Нагадаємо, громадянин Чечні та волонтер, що підтримував українців під час антитерористичної операції Мавлуті Марова, 100 днів утримувався у Миколаївському слідчому ізоляторі. Потрапив туди він у зв'язку перебування у міжнародному розшуку за поданням суду Чеченської Республіки. Чоловіка звинувачували у збуті наркотичних речовин. На Соборній площі геодезисти проводять інженерно-геологічні дослідження. Готуються до реконструкції площі на замовлення Департаменту житлово-комунального господарства міста Миколаєва. Вчора геодезисти за допомогою спеціальної техніки на глибині 15 метрів взяли проби ґрунтів. Наша сторона, тобто, дає характеристики ґрунтів для розрахунку фундаменту і подальших проєктних робіт і в підсумку будівельних. Робота геодезистів триватиме три тижні. Припустимо, процес польових робіт, так званих, вони займуть дня два, скажімо. Потім йде процес лабораторних робіт, визначення фізико-механічних характеристик ґрунтів, це близько тижня, 10 днів. І потім вже проводяться камеральні роботи, тобто які включать в себе обробку цих даних, всіх і складання звіту, це теж близько тижня. Коли будуть відомі результати дослідження, геодезистів, проєктувальники розпочнуть роботу над проєктом реконструкції Соборної площі. Вікторія Андрушків, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Для мешканців аварійного будинку на вулиці Піщаній 1Б мають намір придбати житло. У середу 19 вересня в мерії відбулося засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Під час засідання розглянули ситуацію, що склалася навколо приватного житлового будинку на вулиці Піщаній 1Б. Як стало відомо, під час заходу через сув ґрунту страждають миколаївці, які проживають на вулиці Піщаній. Це призвело до утворення тріщин в будинку номер 1Б, де проживають 4 особи. У цілому в зону ризику потрапляють 5 будинків на вулиці Піщані. Обговоривши проблему, члени комісії погодилися з необхідністю придбання житла і розселення городян. Вони ухвалили рішення підготувати проект рішення виконкому міськради про виділення з резервного фонду бюджету Миколаєва коштів для придбання відповідного житла. Це були всі новини на цю годину. Зустрінемось з вами о 8:30. Продовжуйте дивитися «Новий день».